А на що ви готові заради краси? Часто ми говоримо фразу, що для красивої шкіри ми готові на все. Але чи готові ви заради ось такого результату ризикнути власним здоров'ям і навіть життям? Результати просто вражаючі, ну погодьтесь. Заінтриговані? Це фенолові пілінг, за допомогою якого люди стають молодшими на 10-15 років. І ні, це не якийсь там рекламний хіт. Цей пілінг з легкістю замінить пластичну операцію. Шкіра після нього ніби народжується заново. Зникають рубці, будь-які ознаки постакне, розгладжуються зморшки, а про пігментні плями можна забути. Звучить багатообіцяюче, правда? Але до чого тут ризики здоров'я? Фенолові пілінг – це не домашня процедура. Роблять її в операційній під контролем анестезіолога, тому що людина знаходиться під загальним наркозом. Виконувати цю процедуру буде не косметолог, а сертифікований дерматолог або пластичний хірург. Незважаючи на те, що фенол сам по собі дешевий інгредієнт, ціна на фенолові пілінг – досить небюджетна. Ціни стартують від 1000 до 3,5 тисяч доларів, в залежності від країни та площі нанесення пілінгу. Фенолові пілінг – це не новинка у світі косметології. У 1865 році англійський хірург Лістер застосував розчин карболової кислоти для боротьби з нагноєнням ран при відкритих переломах. Вже під час Другої світової війни лікар Лягасе зауважив, що після обробки ран фенолом шкіра виглядала гладенькою і світлішою. Варто додати, що на початку ХХ століття фенол описувався як анестетик та антисептик. Завдяки своїм властивостям він досить часто використовувався в медицині в ті часи. Донька лікаря Лягасе привозить фенолові пілінг в Америку, і це стає сенсацією. З того часу починається пошук ідеальної формули. Багато лікарів пропонували свої власні формули, які були модифіковані у відповідності до розвитку медицини. Але одне залишалося незмінним – це ускладнення і ризики для життя. Серцеві напади, аритмія, печінкова та ниркова недостатність через інтоксикацію, бо фенол – це токсична речовина. Окрім системних порушень, можуть підключитися локальні, такі як інфікування або патологічне рубцювання тканин. На відео можна побачити, що шкіра з обличчя наче злазить. Так воно і є. В результаті дії фенолу активується процес руйнування білків, і пілінг наче пропалює шкіру до глибини 0,6 мм або до сосочкового шару дерми. Для кращого розуміння я показую вам картинку будови шкіри, де позначений вище згаданий шар дерми. В результаті відмирання шкіри відбувається разом з пігментними плямами, рубцями та зморшками. Після знімання маски з відмерлого епідермісу перед нами з'являється оновлена та молода шкіра. Як відбувається процедура? Фенолові пілінг порівнюють з опіком 3-го ступеня, тому місцеве знеболення є обов'язковим в тому числі. Після знеболення шкіру знежирюють та висушують. Розчин фенолу наносять ватними паличками по черзі, роблячи перерву в 5-10 хвилин між нанесеннями. Сама процедура триває приблизно 50-80 хвилин. Після цього на обличчя наносять спеціальну маску-плівку для того, щоб нейтралізувати дію фенолу. Часто шкіру можуть посипати жовтим порошком. Це вісмут сублагат, протизапальний засіб. Цей жовтий порошок створює на шкірі щільну кірку, яку не можна здирати, і спати можна лише на спині. Перший день процедури контактувати з водою заборонено. На другий-третій день маска кірка із жовтого порошку та відмерлого епідермісу знімається, і перед нами оголюється червона поверхня шкіри. Результати після процедури зберігаються протягом 10 років. До речі, робити фенолові пілінг можна лише один раз за все життя. Якщо вас дивує той факт, що на показаних мною фотографіях немає пацієнтів віком 25-30 років, то це взагалі не дивно, тому що вік 40+ та видимі вікові зміни – це головне показання до проведення процедури. Фенолові пілінг має безліч протипоказів, але основні – це проблеми з печінкою та нирками, бо саме через ці органи фенол в результаті і буде виводитися. Краса не повинна вимагати жертв. Навмисно та штучно спалювати шкіру, де опік рівноцінний опіку 3-го ступеня, на мою суб'єктивну думку, не є раціональним рішенням.
Я в жодному разі не осуджую. Ви можете сказати, що Ілона краса все-таки вимагає жертв. Але чи виправдані ці жертви? Хочу почути вашу думку. Бережіть себе, скоро побачимось.